Привіт! Сьогодні хочу поговорити про камеру, яка дуже часто фігурує у відео для початківців і не тільки. Sony ZV-E10. Це камера, яку називають ідеальною для YouTube, блогів та відеоконтенту загалом. Але питання, наскільки вона хороша в реальному використанні, а не на папері. У цьому відео я коротко і по суті розкажу, які в неї технічні характеристики, що вона реально вміє, і найголовніше, мій власний досвід з використання Sony ZV-E10. І якщо ти думаєш купувати цю камеру або вже знімаєш на неї і хочеш зрозуміти її сильні і слабкі сторони, то це відео буде для тебе. Поїхали! Почнемо з бази. Що це взагалі за камера? Sony ZV-E10 – це беззеркальна камера з IPS-сенсором. Простими словами, матриця тут більше, ніж у телефоні і екшн камер. А це означає кращу картинку, більше деталей і нормальний розмитий фон. Тут є можливість знімати відео в 4К до 30 кадрів в секунду. І важливий момент, це не фейковий 4К, а щитування з більшої області матриці. Тому картинка виглядає різкішою і приємнішою. Якщо потрібне уповільнення, тут є Full HD до 120 кадрів в секунду. Для слоумо, біролів і красивих деталей це більш ніж достатньо. Дуже сильна сторона цієї камери є автофокус. Тут фірмовий сонівський автофокус з відстеженням обличчя та очей, як для людей, так і для тварин. Тобто ти можеш рухатися в кадрі, а камера впевнено тримає фокус. По кольорам. Тут є профіль зображення, включно з S-Log 2. Якщо хочеш кольор корекції і більш кінематографічний вигляд твоїх відео, камера це дозволяє. Стабілізація. Вбудованої стабілізації в матриці тут немає, але є електронна стабілізація, тобто твої відео хоч і не ідеально, та все ж будуть мати плавність руху. Тим більше, якщо порівняти її з тією ж Sony 6400, яка ще й дорожча від цієї, то там взагалі ніякої стабілізації немає. Тому, як на мене, це такий приємний плюс. По звуку. Тут уже з коробки є нормальний вбудований мікрофон. За свою ціну він краще, ніж у багатьох дорогих камерах. Тут є вхід для мікрофона і вихід на навушники. Для відеоблогів це великий плюс. І ще. Деталь, яка сильно впливає на зйомку – відкидний екран, який повертається в бік. Ти бачиш себе, контролюєш кадр і не знімаєш навмання. Знову ж таки, якщо порівняти з тією 6400, то там відкидний екран хоч і присутній, то зроблений він якось не продумано, але це таке на любителя. І ще одна фішка, про яку мало хто говорить, але яку реально помічаєш у використанні, це ефект м'якої шкіри. У Sony ZV-E10 є вбудована функція, яка легко згладжує шкіру прямо в камері, без фільтрів і без монтажу. Важливо! Це не робить обличчя пластмасовим, а просто трохи прибирає дрібні нерівності і робить картинку більш приємною для ока. Для блогів, розмовних відео, інтерв'ю це реально корисно. Ти можеш регулювати рівень ефекту на слабкий, середній або сильний. Тобто ти контролюєш, як саме виглядає твоє обличчя в кадрі. Це дрібниця, але саме такі дрібниці роблять камеру зручною для живого контенту. Тепер давай про те, як ця камера поводиться в реальності. Перше – зйомка себе. Sony ZV-E10 реально створена під формат «Я плюс камера». Ти ставиш її на штатив, вмикаєш і вона просто працює. Фокус не губиться, експозиція адекватна, ти можеш говорити і не думати про технічні моменти. Друге – блог і життя. Прогулянки, влоги, поїздки, бекстейджі. Камера швидко вмикається і не заважає процесу. Третє – кінематографічна картинка. Якщо трохи попрацювати зі світлом, об'єктивом і профілем зображення, ZV-E10 може видати дуже дорогий кадр. Тут же не камера обмежує, а твій підхід. Четверте – контент під різні платформи. YouTube, Instagram, TikTok. Камера легко адаптується під горизонталь і вертикаль. Особливо, якщо знімаєш 4К. Тепер давай про мій особистий досвід. Почнемо з плюсів. Перший плюс – автофокус. Він реально виручає. Знімаючи ті самі відеопортрети, які в моєму випадку в основному супроводжуються не статичною картинкою, я повністю довіряю автофокусу. Просто вімкнув кнопку запису і знімаю. Другий плюс – це якість картинки за свої гроші. Вона виглядає краще, ніж очікуєш від камери цього класу. Перед покупкою цієї камери я був готовий до непоганої картинки, але я не був готовий до того, що вона реально перевершить всі мої очікування. Навіть це виглядає як завгодно, але я не можу на цьому не зупинитися. Навіть в самому звичайному профілі з мінімальною корекцією мені вдалося зняти, на мою думку, досить якісні відеопортрети, парочку кліпів і один короткометражний фільм. І вже після цих робіт я можу сказати, я горжуся якістю картинки, яку видає цей малюк. Третій плюс – простота. Камера підходить як для новачків,
так і для тих, хто хоче просто рости в якості своїх робіт. В цій камері все прямо тобі говорить. Не мороч собі голову, просто бери і знімай, я тобі в цьому допоможу. Тепер коротко про мінуси, бо вони теж тут є. Перший мінус – відсутність стабілізації в матриці. Якщо знімаєш з рук, це відчувається. Другий – кроп у 4К. Не критично, але про це треба знати. Особливо, якщо знімаєш себе на широкому куті. Третій – акумулятор. Для довгих зйомок краще мати запасний або павербанк. Що ж, підсумовуючи це відео, я можу сказати, Sony ZV-E10 – це не ідеальна камера, але вона не намагається нею бути. Це інструмент для тих, хто хоче знімати, а не нескінченно вибирати техніку. Для тих, хто ставить ідеї вище за характеристики. Що ж, якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, щоб я зрозумів, що рухаюсь у правильному напрямку. Напиши в коментарях, на яку камеру ти зараз знімаєш, або чи думав ти про Sony ZV-E10. Підписуйся на канал, тут я ділюся власним досвідом простими словами. Побачимось у наступному відео. І пам'ятай, знімай не камера, знімай людина.